Бути пильним потрібно не лише за кермом автомобіля, але й після того, як авто вже припарковане. У Рівному 29-річний приватний підприємець приїхав у гості на вулицю Миколи Хвильового. Біля воріт будинку він припаркував свій Hyundai. Доки чоловік гостював, його автомобіль майже повністю згорів. Ли, Саня, не. Пробуйте зривати це. Чому загорівся автомобіль та чи могли його підпалити свідомо, поки невідомо. Адже причину виникнення пожежі та завдані матеріальні збитки правоохоронці поки встановлюють.